І на продовження актуальне інтерв'ю на 9 каналі. Громадянське суспільство, реальність України чи поле для політичних маніпуляцій? Чи загострюється соціальна тривога перед місцевими виборами? Чи можливий сценарій активних протестів у США в Україні? Про це та інше поговоримо сьогодні із політологом Владиславом Романовим. Я вас вітаю. Добрий вечір. Пол наших тем сьогодні трошки філософський. Я почну з громадянського суспільства, так, що це таке, з концепції, скажімо. Тімоті Снайдер в коментарі для Суспільного нещодавно зазначив, я процитую просто цей шматок, що йому дивно пояснювати українцям, що відбувається в США, бо він має говорити майже тими ж словами, якими розповідав американцям про Майдан. Бо американці думали, що Майдан підтасований, організований, що там багато насильства. Було складно їх переконувати, що демонстрації законні і люди ризикують, гинуть заради чогось важливого. Давайте так, наскільки в Україні сильний от такий рух? Який саме? Протестний чи громадський? Громадський, а про протестний трошки, може, згодом поговоримо. Дивіться, ще окремо. Якби ми говорили з вами взагалі про загальну конструкцію суспільства, то треба сказати, що там є 4 сегменти. Це є влада, про яку всі знають, це є бізнес, про який всі знають, засоби масової інформації, про які всі знають, і є громадянське суспільство, сектор, так званий, там, називають, четвертий сектор. І між ними відбувається досить складна комунікація. Тому що влада, безумовно, вона ще здійснює повноваження, вона хоче домінувати, бізнес хоче заробляти гроші. Що хочуть медіа? Ну, мабуть, вони теж прагнуть справедливості якоїсь там певної, але і гроші хочуть заробляти. А от що хоче громадянське суспільство? Я би сказав так, що головний наратив його – це дійсно встановлення чи відстоювання справедливості. Це можливість вибудовувати діалог, в результаті якого, ну, не обов'язково наступлять зміни для всіх позитивні. Принаймні, не будуть люди вважати, що вони в чомусь, скажімо, ну, скажімо, там утиснуті, що у них виникають якісь такі відчуття несправедливості. Ситуація, яка має враховувати всіх, скажімо так. Це дуже складна ситуація, тому що це ситуація така, знаєте, багатовекторної врівноваги. От можна, ну, давати таку, уявимо собі картинку, це цирк, і жонглер там стоїть на палиці, крутить там тарілочки, там, чи що там, щось таке, там їх там багато. Уявіть собі, що таких у нього там десятки, цих, скажімо, там, таких от спорудок, і треба балансувати, треба, щоб все крутилося, і при цьому він постійно... Щоб нічого ще й не впало. Да. Він постійно намагається знайти якусь таку середню таку точку. От, будь-яка система суспільна, вона, от, власне, от така. Ви хочете підвищити комусь заробітну платню? Ви отут натиснули, на іншому боці обов'язково буде реакція. І не завжди вона буде позитивною. Ви хочете більше дати грошей для бюджету? Треба збільшити податки. Страждає бізнес. Бізнес відреагує. Або збільшить навантаження, або зменшить кількість працюючих. І ви повертаєтеся до того, що у вас виникає якась така, знаєте, локальна чи, може, досить велика зона якогось там напруження. Громадянське суспільство – це, знаєте, умовно кажучи, тіло, на якому знаходиться колосальна кількість сенсорів, які постійно забирають інформацію про поточний стан справ, про можливі якісь виклики, якісь там хвороби, поки що їх можна не побачити незброєним оком. От як реагує влада? Вона завжди реагує, коли виникає протест. Ну і то не завжди, якщо вже так. Але протест – це крайня форма. Протест обов'язково передуватиме формулювання вимог. Вони можуть бути письмові, да, вони можуть висловлюватися під час якихось конференцій, теледебатів і так далі. Але і вимоги не з'являються на пустому місці. Тому що вони відображають що? Потреби. Проблеми, які є. Потреби. Так. А під потребами знаходяться інтереси. Вивчайте інтереси, сегментуйте суспільство, спробуйте проаналізувати зміни цих інтересів, динаміку цих змін, перекладіть на певні цикли. Влада мислить тільки виборчими циклами. Від виборів до виборів. А у нас є різні цикли. Цикл життя, да? Економічно-активного життя, є цикл навчання, є там цикли, які там пов'язані з економічними якимись там великими там, такими там проєктами.
І все це відбувається в такій динаміці. Громадянське суспільство – це датчики насамперед. І вони посилають певні сигнали. І виникає тоді питання, куди йдуть ці сигнали? Якщо вони йдуть в атмосферу, в якийсь такий космос, то знаєте, ну, може, колись їх почують. Але питання в тому, що такі сигнали, він сигналізує про те, що хтось мусить відповісти. І от коли немає відповіді, тоді починається інший процес. Знаєте, в сучасному світі от можна сказати, що дійсно громадянське суспільство відіграє дуже велику роль. Але дивитися, як синхронно в різних частинах світу виявилися в тому числі його і противники, і сили, які би хотіли звести на нівець. От те, що було зроблено, ну, починаючи, можливо, десь от 60-х там років от, до кінця там 20-го століття, початок нашого там 21-го століття. І от те, що відбувалося в Сполучених Штатах Америки, те, що перехлюпнулося в Європу, здавалося б, це абсолютно такі емоційні, ситуативні речі. Але подивіться, яка маса людей відчула цей виклик несправедливості. Так. І вони вийшли з тими протестами. І реакція влади була, ну, я би сказав, таким чином, що, знаєте, з одного боку перелякана, з іншого боку вони чітко побачили червоні межі. І національні гвардійці повернулися в казарми, да? І глава Пентагону, який попередив Трампа про неможливість запланованих чи висловлених ним там якісь таким побажань використати армію проти демонстрантів. І абсолютно інша поведінка людей, які чолюють місцеве самоврядування, і значно інша поведінка в Європі, але всі побачили, що щось відбувається не так. І це не так, одна з, ну, можливо, таких так викликів, от те, що ми зараз переживаємо цією пандемією. Бо вона висвітлила багато дуже несправедливостей. Що зараз в Україні? От яка ситуація станом на зараз? Як ми можемо проаналізувати? Якщо ми говоримо про громадянське суспільство, то, безумовно, воно достатньо, я би сказав так, формально розвинуте. Але з іншого боку, ви знаєте, влади міняються від Майдану до Майдану, від майже диктатора там до популіста. І, знаєте, є така тривожна тенденція, що попри всі розмови про те, що воно нам потрібно, що ми його там підтримуємо і так далі, все-таки бажання його, знаєте, так от капсулювати, що нехай воно буде тут, нам не дуже заважає. Але дивіться, з іншого боку, практично всі інструменти громадянського суспільства знаходять, ну, скажімо так, в очах влади, в очах бізнесу дуже велику привабливість. Вони створюють свої громадські ради. Питання, наскільки ефективні такі органи, наскільки вони репрезентативні. Так, і кого саме вони репрезентують? Питання тут, дивіться, дуже часто влада дивиться на участь експертів, громадських діячів, взагалі цих громадських рад, з точки зору формальних вимог, з точки зору проходження процедури. Бюрократичної якоїсь, скажімо, співвідношення з... Да. Так, так, так. Було свого часу навіть той самий Янукович, уявіть собі, у 10-му році підписав наші документи, які фактично створили можливим, за це багато боролися громадські організації, там, і міжнародні, там, і українські, за те, щоб громадські ради були представлені при органах влади, у тому числі при міністерствах, та при дуже важливих там різних державних агенціях і так далі. Ну, знову ж таки, відбулася певна формалізація. Тобто нам треба мати громадську раду. І до певної міри це виглядало таким чином, що складався там якийсь там списочок на колінках, оцих беремо, цих не беремо, давайте утворимо свої там громадські організації, і нехай воно буде. Ну, так чи інакше, можливо, десь воно працювало, частіше воно формально працювало. Але ж питання є в тому, що не є функція громадянського суспільства благословляти рішення влади. Насамперед, це, ну, так, функція контролю, вона є головною. Якщо ти щось не так робиш, то мусиш бути впевнений, що за тобою пильнують, і все одно коли-небудь витягнуть на світ Божий. І донесення інтересів також громади, скажімо, це дуже важливо, тих, да, секторів, які вони, да, мають презентувати. Абсолютно, так. Да. І це фактично вже така напівекспертна робота,
коли можна говорити, що о, дуже добре, ви там створюєте зараз, о, там хочете там, наприклад, там ставити питання про побудову нової школи. Там, да? А чи там треба нову школу будувати, чи спочатку збудувати дитячий садок, бо дивіться, от у нас от така ситуація з народжуваністю, от у нас там через 5 років буде так, через 7 так. Починається достатньо цікавий діалог. І якщо влада вона прислухається, то вона безумовно, може навіть не завжди в такий щирий спосіб, але ці ідеї вона, скажімо, бере в роботу. Ну і це зручно. От є, наприклад, знову ж таки така фраза, що нічого для нас без нас. Тобто, якщо людина, яка не розбирається, що потрібно саме цим людям, саме цим мешканцям, наприклад, будують там якийсь сквер і не враховують, що там недалеко живуть люди, які мають невелику мобільність, тобто це люди, які користуються візками, то кому той сквер, наприклад, потрібний, якщо не враховуються інтереси людей, які, власне, живуть взагалі. Знаєте, от ви поставили дуже слушне зауваження, тому що громадянське суспільство – це насамперед турбота про різні групи, які, інтереси яких можуть бути, скажімо, ну так, утиснуті чи не враховані. І це люди з особливими потребами, це маленькі соціальні страти, от, в які там потрапляють люди внаслідок життєвих там обставин. І дуже зручно на них не звертати увагу. Ну, немає пандусу. І ви не бачите людей на візках, на вулицях. Тобто їх не існує. Їх не існує, пандус? Тому що людина не може пересуватися, немає інфраструктури. Ви зробили інфраструктуру, і ви побачили, що кількість таких людей збільшується, і у вас виникає відчуття, що якась частина нашого суспільства там дійсно там потребує таких речей. Ну, знаєте, як для мене там особистий був перший шок в 91-му році, від коли вступив на англійську землю і побачив, що велика кількість там людей пересувається на абсолютно автономних там військах, і тобто це достатньо складні вже випадки, але вони були абсолютно самостійні, людина може проїхати ціле місто. І я зрозумів, що це відношення до людини з певними потребами, з особливими потребами, і це врахування всіх дрібниць. Так. Кут нахилу цього пандусу, розмітка, зручна кнопка світлофора, щоб він міг там натиснути. Абсолютно інше толерантне ставлення до таких там людей. Нормалізоване це ставлення. Це виховує, так, абсолютно іншу культуру. Тому, знаєте, от коли от ми такими невеличкими такими крочками йшли до того, щоб ми визнавали потреби цих людей, щоб люди відчували себе рівними, щоб люди відчували себе захищеними. Причому не завжди такі речі викликають в суспільстві підтримку, бо є там, скажімо, там групи, які називають меншинами, і люди дуже, знаєте, якась частина суспільства не сприймає, скажімо, таку філософію, такі підходи. Але це є загальна тотальна справедливість. І вона не може мати винятків. Отут справедливо, отут напівсправедливо, отут даруйте зовсім несправедливо. Отут для нас, тут для них, а отут щось. Такого не може бути. Але це, знову ж таки, це процедури, це механізми, це відпрацьоване законодавство. Причому не тільки базове закон, а ви знаєте, під кожним законом там купа-купа підзаконних актів. Яка-небудь посадова інструкція може зіпсувати все. І от завдання громадянського суспільства, принаймні, так от, коли доводиться проводити семінари, я кажу, знаєте що, не намагайтеся змінити закон. Не кажіть нам, треба ухвалити такі закони, все буде класно. Візьміть, подивіться, чи можна змінити посадову інструкцію чи інструктивний лист, як хтось десь колись трактує цей закон так, щоб йому було зручно або, скажімо, з інших там причин. Цікавий аспект. Якщо ви можете це зробити, то все, ви зміните ситуацію. Ну, наступна дуже важлива річ, от яку ми намагаємося розвивати в Україні, це все ж таки аналітичні здібності, аналітичний потенціал громадянського суспільства. Тому що, знаєте, безумовно, там стояти поруч з владою, там контролювати, але дуже часто це перетворюється на тицяння пальцем, от тут зроби так, а тут ви зробили не так, воно от надає, скажімо так, напруження в цих от відносинах, але завжди є питання стратегічного не тільки планування, а передбачення. Так, так.
постановки питань, які мусять відповідати на такі речі. Що буде через 5-10 років при житті цього покоління? Як ми можемо реагувати на такі там інші там речі? Тому що воно може накладатися навіть на достатньо такі тривіальні, скажімо там, речі, як там планування розвитку міста. Ну, у мене був такий випадок, коли я там консультував одного з голів облдержадміністрації, це було вже майже 20 років тому, і там мені поставило таке питання, от що може бути у нас тут в Дніпрі такого, щоб, знаєте, ми якось так от піднялися, щоб люди підтримали. Ви знаєте, що ми єдиний обласний центр в Україні, де немає обласної бібліотеки в єдиному будинку. Ви знаєте про це? Ні, до речі. Не знаєте. В сенсі в одному місці да? просто зібраний, да, щоб один відділ був? Так, є бібліотека, обласна бібліотека, у нас її немає. Це було раніше там 7 відокремлених приміщень. І те, що там на Савченка знаходиться, вона не дуже там зручна, там, тому що. І тоді це питання, ну, дійсно. Але щоб воно було там технологічне, щоб це не сховище книжок, а це сучасні технології, щоб можна було їх там оцифрувати і взагалі там зробити з нього такий, знаєте, міні-хаб. Угу. Ну, тоді ще такого слова там не вживалося. Він сказав, ой, класна ідея. І реально заходилося там група чиновників там вивчати, а потім мені кажуть, ви знаєте, пан Владислав, тоді таке питання, там проблема, я говорю, яка? Ми не можемо знайти місце, у нас в центрі міста все зайнято. Я говорю, а чому ви вирішили в центрі? Ну як, це ж обласна бібліотека. Я говорю, для кого вона? Ну, насамперед, для студентів. Окей. Чому а чому ми не можемо її розташувати районі? По лінії метро? Наприклад. В промисловій зоні. Ви що думаєте, що у нас через 20 років будуть до мене виробництва, хоча воно ще залишається? Давайте дивитися вперед. Там можна взяти велику територію. Відразу ставити питання про рекультивацію. Розбивати парк. Будувати бібліотеку. Через 20-30 років це буде суперпрестижний район. Не буде тих от заводів, не буде тої жахливої екології. І буде надійний, демократичний спосіб транспортного сполучення. Метро. Стратегічне мислення для громадянського суспільства і взагалі для будь-якого суспільства, для будь-яких людей, для влади в тому числі, це дуже важливо, я з вами згодна. У нас не дуже багато часу залишається. Я хотіла, щоб ми трошки поговорили про ситуацію в регіоні. От що в нас зараз? Просто коротко, якийсь огляд. У нас скоро будуть місцеві вибори відносно. Чи не бачите ви, як політолог, може якесь загострення соціальної тривоги перед цим? Може більше в нас стало мітингів, або, може, в нас навпаки почалися якісь процеси, де хтось, знову ж таки, заводить своїх громадських активістів, так, для галочки, якісь представники бізнесу, наприклад, або влади? Ну, я вже казав, що спроби маніпуляцій, спроби, скажімо так, підлаштовування під бренд громадських організацій, громадянського суспільства, він є. І, ну, скажімо, здійти проти цього, ну, власне, що можна сказати. Популярний бренд хочуть використати. Питання в іншому, наскільки ефективно може бути взагалі громадська діяльність, от в якому контексті. Мітинг – це, по великому рахунку, достатньо крайня форма такої, в лапках, трошечки співпраці. Перед тим мусять бути консультативні зустрічі, аналітичні дискусії, участь у виробленні проєктів рішень, проведення там певних там потім громадських там слухань і так далі. Але тут є дуже важливий такий елемент. От якщо брати аналітичну цю частину, то знаєте, дуже часто представники громадянського суспільства, вони, знаєте, зісковзують на таку тему потім обстоювання політики. От ми розробили проєкт, і його треба обов'язково втілити в життя. Не тому, що він там переслідує такі цілі, а от проєкт, він, безумовно, стає все більш-більш конкретнішим, і це перетворюється фактично вже на якийсь такий, ну, бізнес-проєкт, чи там суспільний, там бізнесовий якийсь такий проєкт. І воно, безумовно, зустрічає там достатньо широкий такий спротив, тому що, знову ж таки, порушує там баланс там інтересів. І може виникнути, ну, конфлікт фактично на пустому місці. Нормальна ситуація, коли продукуються ідеї, до яких дослухаються, чи принаймні вони просто атмосферно впливають на спосіб мислення.
От стосовно ситуації напередодні виборів, ну, знаєте, як політолог насамперед скажу, що проведення виборів в умовах пандемії – це світовий виклик. І чи зможуть ми провести місцеві вибори, коли головним інструментом, головним, умовно кажучи, от таким ходом, да, трендом цих виборів є зустрічі з виборцями. Ну, не можуть же всі кандидати в міську раду і там районні ради одночасно прийти на 9 канал там, да, і спілкуватися з вами, з вашими колегами на інших каналах, і все місто їх буде чути. Це інший абсолютно формат. От тут можуть бути обмеження. Якщо ми не зможемо втримати ситуацію і восени може відбутися там друга хвиля цього коронавірусу, то, безумовно, це вплине дуже негативно. Другий там момент дуже важливий. Є запит, і дуже серйозний запит, на все ж таки зміну влад. І це відбулося там в Сполучених Штатах Америки, от ефект Трампа. Це відбулося у Франції, ефект Макрона. Це відбулося в такій, в нашому уявленні, дуже консервативній, стабільній Великій Британії, да, з цим прем'єр-міністром, так, з його так, там, так. Да, такою авангардною зачіскою, взагалі такою нестандартною трішечки поведінкою. Це відбулося в Україні. Але ці постаті, ці фігури політичні, вони не вичерпали цю тему. Навіть більше. Є невдоволення. Вони передали хвилі. Ще запит на ще якусь, да, зміну, більш глобальну. В той же час більш все ж таки передбачувано. І можна говорити про те, що да, є там зараз попит на такий певний реформаторський консерватизм. Що да, потрібні зміни, але потрібні люди, які здатні ці зміни професійно виважено втілити в життя. На жаль, у нас часу вже немає, але тема дуже цікава і глобальна. Я думаю, ми ще будемо з вами зустрічатися і продовжувати на тому, продовжувати далі. Я думаю, ми можемо закінчити на такій інтризі, що чекає світ, що чекає Україну, що чекає Дніпропетровщину на місцевих виборах, особливо, коли ми ще досі не знаємо масштаби, так, пандемії. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас сьогодні. Дякую вам. Ще раз дякую нашому гостю. Нагадаю, у студії 9 каналу був політолог Владислав Романов. Говорили ми про громадянське суспільство в Україні.